Фьорди, тролі, риба, що смердить, і селяни, які голосують за екосоціалістів. Якщо запитати пересічного українця про Норвегію, відповідь буде десь між скандинавською казкою і країною, де всі щасливі. Але історія Норвегії радше нагадує драму про народ, що раз за разом втрачав незалежність, але вперто не втрачав себе. Колись норвежці були вікінгами, безжальними морськими рейдерами, яких боялась уся Європа. Потім забутою провінцією Данського, а згодом і Шведського королівств. А сьогодні це країна, яка стабільно входить до списку найщасливіших у світі. Як це сталося і що насправді стоїть за легендою про ідеальну Скандинавію? У цьому випуску УОЗ згадаємо, як ті, хто носив личаки, врятували батька нації. Про те, як нацистський посіпака з Норвегії став світовим символом колаборації, та розберемося, чому насправді ця країна така багата. Перші люди з'явились на території Норвегії понад 12 тисяч років тому. Вони оселилися біля моря, яке давало їм їжу. У бронзову та залізну добу стали формуватись перші племена, з'явились вожді, почалася торгівля з Європою. Був час, коли клімат у Норвегії був кращий, ніж сьогодні. Так званий римський кліматичний оптимум дозволяв вирощувати ячмінь навіть на півночі. Але потім прийшло похолодання, через що мешканці почали активніше переселятись на південь. Коли на твоїх полях тепер ростуть лише кучугури, доводиться шукати хліба і золота десь за морем. Саме так і почалась славнозвісна епоха вікінгів. Приблизно із 793 року, коли норвежці зненацька атакували монастир на острові Ліндісфарн біля берега Англії. І це був сигнал – нова сила виходить на арену європейської історії. Вікінг – це не етнос, а професія, і норвежці в ній досягли досконалості. Вони будували легкі човни-дракари, нападали, грабували, торгували та колонізували. У 9 столітті вікінги заснували поселення в Ірландії, наприклад, Дублін. Створили колонії на Оркнейських і Шетландських островах, а далі рушили на північ. Саме норвежці колонізували Ісландію, а з неї вже попливли до Гренландії та навіть до берегів Північної Америки. Ці мандрівки були не випадковістю. Вони були зумовлені культурою, в якій лідером стає той, хто повів за собою на захоплення нових земель. В цей час у Норвегії почала формуватися державність. Взявся за це легендарний Гаральд І Прекрасноволосий, який поклявся не стригти волосся, поки не стане єдиним королем. І таки став, після виграшу битви біля Гафорсфьорду. Проте централізація залишалась слабкою, а локальні правителі – впливовими. Християнізація Норвегії почалась у 10 столітті і активно просувалася при Олаві Трюгвассоні та його наступнику Олаві Святому. Обидва типові вікінги, які обирали релігію як інструмент централізації. Охрестив – значить підкорив. Християнство не одразу замінило стару віру. Норвежці ще довго згадували і Одіна, і Вальгаллу. Про цю релігію ми цікаво розповідаємо в одному з попередніх випусків, посилання на який в описі. Проте християнізація йшла твердою ходою, бо несла з собою писемність і принципи державного управління. До 11 століття норвежці із розрізнених груп перетворились на підданих королівства, з язичників на християн, з морських грабіжників на землевласників. Саме в той період у письмових джерелах вперше зустрічається слово «Норвегія», що походить від виразу «північний шлях». Далі починається понад століття громадянських воєн. Конфлікт точився між двома угрупованнями – біркебейнами, тобто тими, хто носив личаки, і баглерами, себто тими, хто спирався на церковну палицю. У 1206 році біркебейські вояки вчинили подвиг і врятували від ворогів немовля королівича. Згодом цей хлопчик став конунгом Гоконом IV, який стабілізував країну і збудував дійсно централізовану державу. Він покращив міжнародні відносини, переніс столицю в Берген, морське місто, орієнтоване якраз на торгівлю з Північною та Західною Європою. Наступним конунгом став Магнус VI, за якого територія Норвегії досягла максимуму. Крім сучасних земель, до неї увійшли Ісландія, Гренландія, Шетландські і Оркнейські острови, частини Фарерського архіпелагу та Північної Швеції.
Було ухвалено Ландслов – перший загальнонорвезький законодавчий кодекс, фактично конституцію. З другої половини 14 століття Норвегія втрачає силу, королівська династія згасає, а епідемія чуми «Чорна смерть» знищує за оцінками від третини до половини населення. У 1380 році помер норвезький король Гокон Магнусон, і влада фактично перейшла до його дружини – Маргрете Данської. Саме вона зініціювала створення Кальмарської унії, яка об'єднала Данію, Швецію і Норвегію під однією короною. Це фактично зробило Норвегію данською провінцією на найближчі 417 років. Уся адміністрація поступово перебралася до Копенгагена. Офіційною мовою стала данська, саме вона використовувалась у школах, судах, церквах. Знаті, яка могла б боротися за автономію, просто не залишилось. Її вибила чума, а залишки розчинились у данській аристократії. Проте залишались дві речі, які рятували норвезьку ідентичність. Перша – церква. Норвегія все ще була єпархіальною одиницею з окремими єпископами. А друга – село. Саме селяни залишалися носіями норвезької культури, мови, фольклору, історії. У 16 столітті Данія нав'язує Норвегії реформацію. Католицькі монастирі було закрито, а залишки норвезької автономії остаточно скасовано. Наполеонівські війни змінили мапу Європи і несподівано дали шанс Норвегії. Данія підтримала Францію, а Швеція – Британію. За Кільським мирним договором Данія мусила віддати Норвегію Швеції у якості компенсації. Жодного норвежця, звісно, не спитали, чи він цього хоче. Та в Осло, яке тоді звалося Крістіанія, знайшлися ті, хто вирішив – досить. Губернатор Норвегії, данський принц Крістіан Фредерік, ініціював скликання національних зборів. Представники різних станів, від селян до юристів, за 5 тижнів створили першу сучасну конституцію Норвегії, яка оголошувала державу незалежною, вперше з 13 століття. Сталося це 17 травня 1814 року. Цей день досі вважають головним національним святом. Та не минуло і 3 місяців, як шведський принц Карл Юхан, колишній маршал Наполеона, висадився з армією в Норвегії. Війна тривала 3 тижні і завершилась компромісом у Моссі. Норвегія погодилася на унію зі Швецією, проте зі значно більшою автономією, ніж при Данії. Ця унія стала своєрідним політичним інкубатором. Упродовж 19 століття норвежці отримали власний парламент – Стортінг, розвинули систему освіти, оновили мову. Відтоді в країні офіційно існують 2 письмові норми – букмол, що походить із данської мови, та нюношк, створений на основі сільських норвезьких діалектів. До початку ХХ століття Норвегія мала власне законодавство, податки, пошту, навіть армію. Проте усі міжнародні справи залишались у руках Швеції, а це дедалі більше дратувало норвежців. Останньою краплею стало бажання Норвегії відкрити власні торгові консульства, але Швеція це заборонила. У відповідь Стортінг ухвалив резолюцію про закінчення унії зі Швецією. Швеція відповіла мобілізацією армії, Норвегія зібрала свою. Обидві країни стали готувати укріплення, рити окопи, тренувати резервістів. Але кривавого конфлікту вдалося уникнути, і сторони сіли за стіл переговорів у Карлстаді. Їм вдалося оформити цивілізоване розділення. Норвежці провели референдум, на якому вирішили залишити монархію. Королем запросили Карла Данського, який прийняв ім'я Гокон VII. Відтоді Норвегія – повноцінна незалежна держава. Їй вдалося уникнути Першої світової, але у Другій світовій війні на країну чекали важкі випробування. На світанку 9 квітня 1940 року норвежці прокинулись від бомбардувань. Нацистська Німеччина почала операцію «Везерюбунг» – раптове вторгнення до Данії та Норвегії. Формально під приводом захисту країн від британської агресії. Насправді, щоб забезпечити контроль над норвезькими портами та шляхами транспортування шведської залізної руди. Норвезька армія зробила кілька контратак, але безуспішно. Та це дозволило норвезькому уряду і королівській родині встигнути виїхати з Норвегії до Лондона. Коли нацистські війська вже заходили до Осло, Відкун Квіслінг, лідер маргінальної ультраправої партії «Національна єдність», захопив місцеву радіостанцію і оголосив себе прем'єр-міністром.
він скасував мобілізацію, наказав припинити опір. Але спроба німців легітимізувати Квіслінга наткнулась на тверде «ні» короля Гокона VII, підтримане також парламентом. Повернувся Квіслінг лише у 1942 році, коли новий райхскомісар Йозеф Тербовен за прямим наказом з Берліна скасував монархію і оголосив Квіслінга міністром-президентом. Цю посаду він обіймав до капітуляції Німеччини у травні 1945 року, після чого був заарештований, засуджений за державну зраду та розстріляний 24 жовтня того ж року. Його ім'я стало символом зради, а слово «квіслінг» досі вживають як синонім зрадника або маріонетки окупантів. Під час окупації близько 15 тисяч норвежців служили на боці нацистів, зокрема 6 тисяч на Східному фронті. Норвегія стала важливим джерелом постачання для Третього Райху. Україні виробляли алюміній, феросплави, важку воду для німецького ядерного проєкту, деталі для торпед, а також постачали рибу, папір, деревину, мідь, нікель і марганець. Норвезькі підприємства працювали під контролем німецьких компаній. Та водночас Україні діяв активний рух опору, що займався саботажем, диверсіями, поширенням підпільної преси. Особливо відомою стала операція з підриву заводу з виробництва важкої води у Веморку, що зірвала плани нацистів щодо атомної бомби. Тисячі норвежців втекли до Швеції і долучилися до армій союзників. Після капітуляції Німеччини король під оплески громадян повернувся до Осло. А тим часом оплески команди нашого каналу адресовані хранителям ВОЗ. Дякуємо, що підтримуєте нас. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Друга світова сформувала нове бачення безпеки. Норвегія більше не хотіла бути нейтральною. Всього через 4 роки після звільнення вона вступила до НАТО. Тоді країна лежала в руїнах, інфраструктура знищена, економіка виснажена, дефіцит товарів і продовольства. Проте завдяки плану Маршалла, реформам у сільському господарстві і промисловості, а також активній участі в міжнародній торгівлі, Норвегія поступово відбудовувалась. Держава вирішила не будувати чистий капіталізм. Енергетика, транспорт, банки були націоналізовані. Норвегія стала розвивати суднобудування, рибальство і експорт деревини та мінералів. При цьому довгий час вона залишалась відносно біднішою за Швецію чи Данію. Справжній переворот стався у 1969 році, коли на шельфі Північного моря виявили багаті родовища нафти. І уряд країни спромігся зробити те, що тепер увійшло до підручників із держуправління. У 1972 році було утворено Державну нафтогазову компанію, яка зараз називається «Еквінор». Усі родовища оголошено державною власністю, а приватним концернам дозволили видобуток в межах встановлених лімітів і квот. Україні започаткували Державний фонд майбутніх поколінь. Він інвестує прибутки від продажу нафти. Щороку держава витрачає з цих грошей не більше 3% на освіту, охорону здоров'я, соціальні програми і пенсії. Паралельно Норвегія будувала свою унікальну модель соціальної держави. Тут високі податки, але освіта, медицина, соцзахист безкоштовні та якісні. ВОЗ також безкоштовно та якісно розповідає вам про історичні події. Отже, не забувайте підтримувати нас лайками, підпискою, а також, якщо маєте можливість, зробіть посильний внесок у розвиток каналу за реквізитами, що є в описі. Норвегія двічі відмовилась вступати до ЄС, адже більшість громадян побоювались втрати контролю над нафтою, морським промислом та внутрішнім законодавством. Нащадки вікінгів не бажають, щоб хтось з Брюсселя вказував їм, як чинити. Тим більше, що тепер це дуже багаті нащадки вікінгів. На початку 21-го століття Норвегія виглядає як країна мрії. В першій десятці світу за ВВП на душу населення, за рівнем щастя і людського розвитку, індексом соціального прогресу. Рівень корупції – один з найнижчих у світі. Як вважаєте, чи тільки нафта визначила сучасний рівень життя в країні? Напишіть про це в коментарях.